Як звати вас? Маша Леонтьєвна Горова. А коли народилися? 1927 року. А де жили? Де народилися? Село Мудрівка. Народилися і до цих пор я там. Ну, та як де там пошлють на роботу, на радгоспі. Да. А як звали ваших батьків? Леонтій Іванович Онопрієнко і Ганна Кириловна Онопрієнко. А де працювали вони? У колгоспі. А сестри, брати у вас були? О, звісно, о. Нас п'ятеро було. Я сама старша. Варя була, вона вже померла. Маруся була, Коля. Нам п'ятеро дітей було. Що давали, як голодовка була? Що ви їли в голодовку? Нам непогано, ви знаєте. У нас ото річка, в общем, у берег ідемо. І мати зробила самоткан, виткала, а та наловили риби. Щоб не риба, ми подохли. Це багато чую людей кажуть. Що... Ох, виржала нас риба. А ще що? А зерно там, хліб, і з чого варили їсти? Не тільки ще з риби. А що мати вам ще в голодовку? Чим годувала вас? А чим? Ну, як ото ж насажаємо кукурузи. Та качанів наламаємо та налузаємо, а батько зробив драчку таку, а тоді надерем, а тоді мати варить кашу на муха у печі і борщ якийсь, а тоді борошно теж оладочки печуть із того борошна. І то те, так що нам непогано оця була та. Голодовка? Каша. Оця місцевість така, що у нас, дивіться, я ж кажу, що у нас риба вирушала дуже. Ну, у вас нічого не забирали, не приходили? Нічого не забирали у вас із дому, із харчування, з продуктів, ні? Ні, не було чого брати. У нас так було, ні. Не брали. А чули ви таке про закон про 5 колосків? Щось таке чули ви? А, так. У степу нельзя колгоспне нічого не бери. Якщо буде твій кусочок землі, що посадиш, ото твоє, а більш не займай нічого. О, страхували. Бо я була ланковою, яка ж я там ще була, поставили ланкову, а то всі баби старі були. О, то сказали, предупредили. Ідете, перебирали, викопували картоплю, так? Ідемо, упала і злоза картоплина. Возьми ту картоплину і поклади на місто. Бо тільки ти не поклади, зразу засідання правління, і зразу штрахували тебе, і не так наказують. То це ж цього не було, щоб такі ж брали там, збирали те, що впало з воза. А батьків годували в колгоспі?
Да? Годували ж батьків у колгоспі? Давали вони по 300 грам борошна. А на дітей щось давали? Дітей якось от годували? Щось давали? Оце ж дивляться, якщо більше дітей, більше дадуть борошна. А якщо менше сім'я, то менше і дадуть, бо у сім'я ж радуть. А взагалі пам'ятаєте, хтось помер від голоду, от під час голодомору, від голоду? У нас ніхто. А в селі? Я ж кажу, що? А в селі, може, сусіди якісь, може, родичі. Хтось родичів, з інших, може, сіл? Ні. Ні? Ні, ніхто голодовку не гнив. Тут, бо я ж кажу, що нас виручала рибка. Ага. А урожай був? На урожай був, їмо. І кукуруза була. І був урожай, нічого не забирали, і ніхто не помер від голоду. Але врятувала рибка? Так, да, врятувала рибка. Все. А про голод 46-47? А про післявоєнний голод щось пам'ятаєте? Після війни був голод? Було таке? Що голодно? Ні! Кажуть, 47-й, 46-й, 47-й роки. Оце підучить, оце який я году, годи це що, це після війни. Да, війна кончилася. 45-му? Так. А потім що було? Як жилося після війни? Так, жили. Ніхто не вмер з голоду. І не було, щоб там ходили та плакали. Ні. Ні. Не дуже. Не було поганого такого нічого. Да. Я правду кажу. Те, що я кажу, те й кажу. Про життя. Де працювала? От у 33-му була голодовка. То дуже за те дуже голодовка була. А в інших селах що чули? А в інших селах що чули, може, про голод? Про щось голодок. Якісь випадки, може, щось таке чули? Чи про родичів? Як? Не пам'ятаєте? В інших селах як було? Там помирали люди від голоду? Ні. Не помирали. Я ж кажу, що в нас місцевість така, що можна було ще й прожити. Козельки на Рема, вони такі добрі козельки. А ви як жили, як де працювали, коли вже після школи там? Все в колгоспі. В колгоспі теж? Так. Все життя? Все так. Життя? У нас 5 дітей було. То ми з сестрою зарані пішли на роботу. Ну, ідемо ж, бо а ще нас типу їсти варили. Баба хороша така була, наварить качоло таке його галушок. А тоді віху повісить на дрючок, а дівчата, ось віха тільки буде, то і бігом, бо це галушки вони перекипляють. А ми ж бігом з макітеркою та з мисочками, вона нам наділила, наїлися ми. Угу. Це скільки вам тоді років було? По 12, то 13. Так, мабуть так, так. Да. Скільки зараз? Хто такого? Я ж кажу нам, щоб не риба, а то ж ти у березі. О, то було хорошо. Щоб ковиці їли таке, а немає теже, щоб я чую. А оце мати не чуть то, та щоб одежа, бо нема ж. Купить за що. І не продається воно таку.
мати вигнуть на руках, шовковись, натрусять, надавлять, а тоді пошию спідницю, та ту у тій водиці, та така в спідниця, іду, усі парубки на мене дивляться. Ой, як дурна людина, та нічого. Тато, може, в місто ходили щось за продуктами, ні? А може в місто ходили за продуктами чи за одягом, де брали одяг? Чи в Чигирин, чи в Черкас? Чи в Чигирин, може, ходили? Ходили ми. Та були такі люди, що поїде десь там, чи в Київ, чи куди їздили, то, де крам був, матеріал. То було, возьмуть, привезуть, а ми трошки їм за дорогу, за то, дамо, що вони приїздили, платили за дорогу. О. Та жить можна було, я ж кажу, то шовковиці, то груші, то все. Понасаджували діди та баби ще. За хліб спитаєте? Та ми ото такі жилі, та рибка. То ще й, слава Богу, можна не пухлі були, нічого ніяк. Хорошо ще було. Коли хліб нічого.